Добрий день, шановні колеги. Я радий сьогодні бути тут. Дійсно, дуже приємно, коли є можливість бувати на відкритті таких об'єктів, тому що розвиток культури, розвиток туризму, розвиток місцевих громад – це дійсно сьогодні важливо, особливо креативних індустрій. У нас на наступному тижні навіть законопроект буде розглядатися, пов'язаний з креативними індустріями. Важливо, щоб ця галузь також рухалась вперед. І дійсно це гарний приклад і результатів децентралізації. І по строкам виконання проєкту, і по коштам, які в даному конкретному випадку навіть були зекономлені, їх витрачено менше, ніж було передбачено кошторисом. Чесно, це рідкість, і будемо сподіватися, що цей приклад будуть брати інші наші колеги. А також сьогодні в нас буде поліклініка. Я думаю, що це в рамках останніх місяців також важливий об'єкт. Це медицина завжди була важлива для нас, для всіх, тому що без здорової нації не буде здорової країни. І в останні місяці ми побачили всі ті проблеми, які є в цій галузі. І, на жаль, дуже часто оперативно ми були вимушені їх також вирішити. Я перший раз в місті, дай Боже, не останній. Місто гарне, об'єкти, до цього не було такого прикладу, як 500 на 500 місць зал. Я думаю, що це точно не зайве для Мукачева. А якщо ми говоримо про медицину, я тільки що зазначив, що сьогодні це є пріоритетним напрямком для держави. Якщо ми говоримо про строки виконання об'єктів, я вже казав, то півтора роки один, півтора роки другий, там 43-46 мільйонів. Дай Бог, щоб вам і далі вдавалося це робити. Особливо важливо, що в рамках децентралізації, реформи децентралізації, яка сьогодні триває, не просто вона проходить, ви це знаєте, і на собі, на жаль, ми це знаємо і бачимо по всій державі, є гарні приклади, є приклади, на які треба рівнятися, є проблеми, які іноді штучно створені, є проблеми реальні, які треба, і питання, які треба буде виправляти. Але в тому числі і цей будинок культури, і медицинський захід, медичний захід, вони демонструють, що за рахунки місцевого бюджету можна робити гарні речі. Головне, щоб їх правильно використовувати. Наскільки мені відомо, тут багато речей організовано. Ми говорили з Вікторовичем про те, що і доплати йдуть з міського бюджету, і багато інших речей робиться. Того, чого, можливо, нема по всім містам України.